Головна мета проекту – це покращення рівня англійської мови педагогів, а також ознайомлення з культурою англомовних країн, розповідає виконавчий директор Міжнародного літнього інституту вчителів Еленор Макдаул. Головна мета проекту – це навчити вчителів англійської мови краще спілкуватись. Є акцент на моральних цінностях і зробити більш обізнаними в культурі саме тих країн, які вони представляють. А навчання проходить у групах по 9 чоловік, каже методист англійської мови Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Тетяна Мороз. Хмельницький інститут післядипломної педагогічної освіти співпрацює з Міжнародним інститутом вчителів Канади вже з 2006 року. І цього року це 11-й візит наших друзів. Вчителі працюють в групах по 9-10 чоловік. Учасниця заходу Валентина Кушля каже, що багатьом учасникам бракує мовної практики. Наша керівник Елеонор, вона працює в Канаді з переселенцями з України, яких вона навчає англійської мови. І вона нам сказала, ви знаєте, коли приїжджають з України люди, вони дуже добре знають англійську граматику, але вони не вміють говорити англійською мовою. І ми слухали, я аналізувала, це дійсно так. Київляни Дмитро Костенко на таких курсах вже друге. Хлопець каже, усі учасники задіяні на 100%. Дуже цікаві форми роботи, інтерактивні. Можна сказати, що ми задіяні кожну хвилину. Мельчанка Тетяна Бода на такому проєкті вперше. Нічого не змінює наших знань, не вдосконалює нас, так як перебування саме в тому мовному середовищі, мову, яку ми хочемо вивчати. Але якщо носії мови прибувають до нас і дають нам таку чудову можливість отримати теж певний досвід, то чому ж би і ні? Після завершення навчання усі учасники отримують сертифікати, що засвідчує проходження курсів. Андрій Гуменний, Іван Мовчан, новини.